Bonjour tout le monde, ici Charles, je suis encore une fois en présence d'Irina et pour cette deuxième partie de notre vidéo sur l'alcool dans le territoire ukrainien, je suis à nouveau en présence de Vladislav. Et donc aujourd'hui, on va se concentrer sur la partie URSS temporelle de ce qui s'est passé donc au niveau du territoire ukrainien. Дякую, дякую. Ну, почнемо так. Почнемо трошки з раніших часів, ніж до СРСР. Минулого разу ми з вами говорили про традиції споживання алкоголю в Україні, а тепер поговоримо, як на ці традиції впливала держава. Alors, la dernière fois, on a parlé avec vous sur les traditions concernant les siècles qui étaient avant le XXe siècle. Et aujourd'hui, on va toucher cette période de XXe siècle et période de Union soviétique. А держава в усіх, в принципі, як без винятку країнах заробляє на так званих податках на гріхи чи на пороки. Це на популярних товарах, які шкідливі для суспільства, наприклад, алкоголь. La plupart des pays font les impôts sur les produits qui sont un peu mauvais pour notre santé, et notamment alcool. Et l'Union soviétique, l'État de l'Union soviétique, il est bon, entre guillemets, bon exemple pour montrer comment ça s'est passé cet impôt et comment ils ont gagné d'argent sur l'alcool. На території сучасної Росії ще в 15 столітті за Івана III, який був ще навіть не царем, а просто московським князем, було введено першу винну монополію. Винна монополія в даному випадку це монополія на виробництво міцних алкогольних напоїв. Ми говорили много разів, тому що вино тривалий час називалося також горілка. En Russie, pendant Ivan le Terrible, oui, merci. On a eu la espèce de, c'est pas espèce, monopolie sur l'alcool. Et l'État a gagné de l'argent sur les ventes d'alcool et en plus les gens ont payé les impôts. Що собою передбачала ця монополія? Що держава має виключне право на виготовлення та продаж міцних алкогольних напоїв. Qu'est-ce que c'est cette monopolie? Ça veut dire que l'État a eu le pouvoir pour produire l'alcool. Ну і відповідно всі доходи також йшли в бюджет держави. Et justement, l'argent après vente d'alcool, c'est l'État qui a gagné. При цьому треба зважати, що це були там доба середньовіччя, новий час, не було ні інтернету, там ні телефонного зв'язку, якось не було такого бюрократичного апарату, як зараз, і контролювати цей процес в межах усієї великої держави було надзвичайно складно. Et bien évidemment, au Moyen-Âge, on n'a pas eu ni Internet, ni les moyens de communication. Donc, contrôler ce processus sur tous les territoires de l'Empire russe était vraiment difficile. В результаті з'явилася так звана відкупна система, коли держава передавала своє оце монопольне право третім особам. Et selon cette difficulté, ils ont inventé le système quand ils ont donné le pouvoir de la vente d'alcool aux troisième personnes, comme franchisé. Donc il est spécialisé, oui, un franchisé, qui est mandaté par l'État spécifiquement pour vendre de l'alcool. Oui, tout à fait. Умовно, як це виглядало? Як це виглядало? Так, людина, наприклад, держава планує, що там на певній території вона за рік продасть там певну кількість алкоголю на певну суму. І вона передавала цей право іншій людині. Людина вносила цю суму наперед, а далі сама вже виробляла, продавала алкоголь і сама відбивала собі цю суму, яку заплатила, а все, що буде вище, це буде її безпосередній дохід. Le principe est simple. L'État a mis certains somme, l'argent, combien il faut vendre, pour quelle somme d'argent il faut vendre telle ou telle quantité d'alcool. Et cette franchisée ou mandatée, il a payé en avance cette somme d'argent à l'État et après il a vendu l'alcool. S'il a vendu plus qu'il faut, c'était pour lui, pour son bénéfice. Mm-hmm. Voilà. Mais c'est lui qui avait un contrôle sur les prix des bouteilles? Це посередник, який контролював ціну на алкоголь? Ну, він контролював більше не ціну, а більше він контролював обсяг. Il a pas vraiment contrôlé le prix, mais il a contrôlé le volume. D'accord. Combien il a vendu. Ну, тобто, чому цих відкупщиків часто і звинувачували
алкоголізації населення, тому що вони хотіли продати якомога більше, і відповідно це були їхні прибутки, вони спаювали населення, і це часто викликало великий осуд щодо їхніх дій. Et c'est pour ça, en fait, on a mis toute la culpabilité sur ces marchands, sur ces franchisés, parce que leur intérêt était vendre au plus alcool, plus possible de l'alcool, et ils ont fait tout le, on peut dire, marketing autour pour alcooliser les peuples. Періодично оці невдоволення набували якоїсь там великої межі, плюс ці відкупщики починали якісь там махлювання, держава думала, що її дурять, і вона забирала, повертала собі повністю себе оце монопольне право і відновлювала повністю свою монополію на виготовлення та продаж алкоголю. І так воно йшло по колу. Et souvent, on a eu les malentendus entre l'État et les marchands, les franchisés. L'État a pensé que je vais me faire avoir, et il a repris la licence. Après, il a redonné la licence. Donc, on a fait un peu le cercle vice versa, en fait. Quand on prend ou on redonne, on prend, on redonne. І, в принципі, така система, вона зберігалася там майже до кінця 19 століття, тобто за скільки нас виходить, там, умовно, 4 століття, плюс-мінус в різних комбінаціях поєднання. Держава, а також люди, які нам продали це право, вони були зацікавлені в будь-якому випадку, щоб люди пили більше, тому що це буде більше у неї дохід. Et ce système restait jusqu'à 19e siècle, donc 4 siècles de suite. Mais bien évidemment, l'État était intéressé pour que les gens consomment plus, parce qu'il gagnait plus d'argent sur les ventes d'alcool. При цьому треба зважати, що ця система, вона в повному обсягу діяла саме на виключно російських частинах російської, там, Московської держави, потім Російської імперії. На українських землях, які війшли, були приєднані до Російської імперії, тривалий час зберігалися місцеві традиції регулювання алкогольного ринку. Et il faut noter que ce système, il était incrusté plutôt sur les terres de l'Empire russe. Sur les terres ukrainiennes, on a gardé plutôt les ventes traditionnelles. Je vais demander pour que Vlad développe. Скажіть трошки подробніше, що таке ці традиційні наші... Ви зараз їх продовжуєте, чи ви вже переклали? Так. Суть чому, наприклад, в українських землях так традиційно правом винокуріння, тобто виготовлення горілки, мали козаки. І навіть коли Гетьманщину ліквідували, козаки, які залишилися жити в українських губерніях, зберегли за собою це право. Sur les terres ukrainiennes, c'est les Cosaques qui avaient le droit de produire l'alcool. Et même quand le Hetmanshina était liquidé, quand même les Cosaques ont gardé ce droit de production d'alcool et les ventes. Et продаж теж, так? Ні, виготовлення. Que la production. Наприклад, там так само право на винокуріння мали поміщики. І от вони мали виключне право на продаж горілки у своїх володіннях. Тобто поміщик у своєму селі міг продавати тільки свою горілку. Les seigneurs on avait aussi le droit de produire l'alcool et vendre dans leur pas quartier, comment dire, ou leur région leur région, oui, leur région d'influence, oui. Donc ils sont produits et vendus là-bas. Так само там діяли різні там свої особливості продажу алкоголю в містах і тому подібне. Суть в тому, що українська система регулювання алкогольного ринку тривалий час відрізнялася від загального такого внутрішньоімперського. Ситуація змінилася лише в другій половині 19 століття. Le plus important de savoir que les deux systèmes sur les terres ukrainiennes et sur les terres d'Empire russe, Empire moscovite, étaient complètement différents. Et la situation a changé à deuxième moitié du 19e siècle. Спочатку ввели на всій російській території всієї імперії, ввели таку ліцензійну акцизну систему, яка нагадує плюс-мінус сучасно. Я не знаю, як у Франції, наприклад, як в Україні, так підприємство там платить ліцензію, щоб поробляти алкоголь, і кожна виготовлена там пляшка обкладається акцизом, з якої йде дохід від цього акцизу саме бюджет держави. Et donc le système était incrusté, mis sur tous les terres, que tu produis l'entreprise produit l'alcool, il paye l'impôt et sur chaque bouteille il paye l'impôt et comme ça il gagne l'argent. Et il demande est-ce qu'en France c'est à peu près pareil, le système comme ça?
Voilà. Alors je sais qu'en France, pour ce qui était du vin et de la bière, il y avait des spécialités. La bière était produite que par l'Église depuis Charlemagne, si je dis pas de bêtises, comme une manière pour les moines de se faire de Mais par l'argent. rapport à les impôts, C'était taxé, c'était très taxé l'alcool. Même encore aujourd'hui, c'est taxé différemment du reste, mais je saurais pas dire. я запитала щодо Франції, щодо податків. У них алкоголь дуже таксується, як це Ну, оподатковується. оподатковується. Саме як у нас по факту, да, ну, типу, додається додаткова вартість, яка йде як в вигляді податку. Так. Ну, така плюс-мінус система діяла тривала там 2 десятиліття в Російській імперії, а потім вирішили, що вона все-таки приносить мало грошей і повернули собі, знову ввели цю вже винну монополію, четверту за рахунок, таку майже повноцінну. Et donc, ce système a marché pendant 2 décennies dans l'Empire russe, Empire moscovite. Et puis, ils ont vu que c'est pas beaucoup d'argent dans l'État. Donc, on revient sur le Monopoly et on revient sur l'ancien système de l'État qui contrôle la production d'alcool. Du coup, je reste juste par rapport au slide. Les kabaks, on n'y est pas encore ou ça fait partie de ce... C'est à peu près la même époque. Donc, kabak qui était dans l'Empire moscovite, après russe, quand ils ont pris. Et auberge, Vlad a parlé de auberge, le prochain slide. Oui, alors je reviendrai sur celle-là après. Cette différence, on a parlé de cette différence. J'aurais une question, parce que le slide qu'on vient d'enlever, ça parlait de cognac dessus, qui est quand même un alcool connu en France. Est-ce qu'il y avait déjà du cognac en Russie à l'époque? C'est la fin du 19e siècle, la photo. On n'est pas sûr que cognac, le nom de cognac était utilisé avant. Bien évidemment, on a parlé de l'alcool qui était comme cognac, mais on ne l'a pas appelé cognac. Ok, c'est pour ça que j'étais surpris de voir le nom. Ця от винна монополія, остання четверта, в 1896 році її поширили на українські губернії. Et cette monopolie a été propagée sur les terres ukrainiennes en 1896. Allez, très précisément. Що вона передбачала? По-перше, сам спирт могли виготовляти і приватні заводи. Проте от уже конкретно горілку з цього спирту могли робити лише державні заводи. Ça voulait dire que l'alcool qui est pas très fort, c'est l'entreprise qui pouvait le produire, mais l'alcool fort comme vodka, c'est que l'État qui pouvait le produire. А чому так? Ну, тому що в такому випадку держава могла повністю контролювати кількість виготовленого міцного алкоголю, на відповідно обсяги, які потім будуть видані на ринок і продані. C'est pour contrôler en fait combien d'alcool fort qui va sur le marché. Parce que sinon, l'entreprise pouvait produire, payer sur une volume d'alcool, mais produire 2 fois plus et on ne pouvait pas le contrôler. Ну, тому що міцний алкоголь, він був більш масовішим, ну і вважалося, що він так, не знаю, більш шкідливішим і доволі популярним, так і його, скажімо так, більше контролювала, ніж слабкі види алкоголю. Тим паче, ну там умовно виготовляти там вино, ну, там це могли в окремих регіонах країни, так, а горілку могли виготовляти будь-де. Je demandais pourquoi en fait cette contrôle est que sur l'alcool fort et pas sur l'alcool faible. Et Vlad explique que l'alcool faible n'était pas produit partout, sauf que l'alcool fort était produit partout et il était plus consommé. Ну, тобто слабкий алкоголь теж обкладався податками, але це не було у вигляді такої от монополії, коли це право належало выключно державе. On a aussi payé les impôts sur l'alcool faible, mais c'était pas, on ne pouvait pas le comparer avec les impôts sur l'alcool fort. Donc les volumes n'étaient pas les mêmes. Так от, ще одна важлива зміна цього останньої монополії, що роздрібну торговлю алкоголем дозволили лише в спеціальних державних казенних винних лавках. Це були магазини, де продавали алкоголь виключно на винос в закритій тарі. При цьому його заборонили, закрили ці кабаки, про які ви згадували, тобто заклади, в яких подавали тільки алкоголь без їжі.
тобто Мгм. наливають. C'est Kabaki, так. Les monopolies qui contrôlaient cette vente d'alcool fort sur les terres de Empire russe étaient vendus seulement dans les kabaks. C'est genre le bar où on vendait que l'alcool sans manger, sans consommer la nourriture. Donc là, juste pour bien rappeler, quand on parle de l'Empire russe, ça inclut aussi du coup une grande partie de ce qui est l'Ukraine aujourd'hui. Non, justement, ça c'était les terres qui concernent les Moscovie. D'accord. Là-bas, il était les kabaks. Оця от алкогольна реформа, вона мала дві причини. В першу чергу, головну, це треба збільшити було обсяги надходів до бюджету. По-друге, в цей час в Російській імперії почав зростати антиалкогольний рух і, в першу чергу, середовище інтелігенції, яке побачило, що населення тупо спивається, і треба з цим щось робити. Et donc la consommation d'alcool était bien fort sur ces terres d'empire et l'intelligence, donc les élites, et ils ont vu qu'il faut faire quelque chose avec ça, sinon le peuple il va être un chaos. Під цим соусом подавалася ця антиалкоголь, ця винна монополія впровадження. Наприклад, те, що горілку почали робити лише на державних заводах, це подавалося, що тепер є стандарт якості єдиний, горілка буде там більш чиста, більш гарно очищена. І, до речі, от саме тоді з'явився такий стандарт, що горілка має бути 40-градусна. Comme la vodka a été produit dans les usines de l'État, on a créé cette espèce de mythe que voilà, elle est contrôlée par l'État, donc la qualité elle est beaucoup mieux maintenant, et il faut justement prévenir cette qualité et acheter que dans l'État. Et là-bas aussi, on a créé le mythe que elle doit être 40 degrés. Les vodkas pouvaient être 60 degrés, 55, donc les gens ont produit comme ils voulaient. Mais l'État, elle a mis le standard, 40 degrés, point barre, et du coup, c'est la qualité de l'État, et ça devait être la bonne qualité. Так от саме, наприклад, оці, що я казав, заходи, що тепер алкоголь продавали лише закритим в спеціальних магазинах, закрили ці кабаки-наливайки, подавалося також як засіб боротьби з пияцтвом, щоб начебто пропагується домашнє споживання алкоголю, що от якщо люди будуть пити вдома, то вони будуть пити менше, ніж там в компанії на вулиці з якимись там друзями, там, чи з собутильниками, які десь там знайдуть. Et donc, dehors, c'était vraiment mal vu de boire dehors, et c'est pour ça les gens ont poussé boire dans les kabaks, donc acheter l'alcool dans les kabaks, donc payer à l'État et boire dans ces kabaks-là. Donc ils vendaient et ils permettaient aux gens de consommer sur place. C'était un peu des sur bars. Place. Oui, pour que les gens ne boivent pas à la maison. D'accord. Pour que l'argent reste sur l'État. Так само почали створюватися так звані російською попечительства, не знаю, по боротьбі за народну тверезість, тобто громадські організації за підтримки держави, які проводили пропаганду проти алкоголізму, за здоровий образ життя і проводили різні там, не знаю, культмасові заходи. Selon tout cet événement, on a commencé à avoir les mouvements contre alcool, anti-alcool. Donc, on a commencé à créer les associations, les différents types de structures pour combattre l'alcoolisme. Там, не знаю, лектори їздили по заводам, читали лекції про боротьбу, про шкідливість там горілки, видавалися накладом різні там великі газети. Ще одна така популярна тема була, що створювали масово чайні, тобто пропагувалося вживання чаю замість там пива, алкоголю, горілки і вина. Donc, on avait beaucoup des conférenciers qui voyageaient dans le pays, qui met les conférences, qui expliquaient que l'alcool c'est dangereux. Après, ils ont essayé de promouvoir les salons d'été et remplacer l'alcool par le thé et les gazettes, les journaux qui expliquaient aussi beaucoup de choses par rapport à le danger de l'alcool. За одним із підрахунків, на 1913 рік 26% бюджету Російської імперії, доходів Російської імперії давали саме різноманітні податки на алкоголь.
Et bien évidemment, c'était juste les mouvements, genre on cachait la vérité derrière ces actions parce que pour l'État, n'était pas avantageux que les gens arrêtaient de boire. Donc la statistique, là te dit, pour sur 1913 années dans l'Empire russe, dans l'État, les bénéfices de l'État qu'il a reçu de l'alcool était 26% de tout le bénéfice. D'accord, sur toute la recette de Sur toutes l'État, les 26% recettes. venait de l'alcool. Ouais. Alors, j'ai quand même juste une question. En général, l'alcool, donc, rapportait des sous via les taxes, mais à l'inverse, ça peut rendre les travailleurs moins efficaces. Et puis, quand ils ont des problèmes de santé, en particulier dans un État où la santé est en partie assurée par le gouvernement, ça peut avoir des coûts aussi. Est-ce que c'était pris en compte, ça, dans leur calcul? Держава не думала про те, що оця вживання таке алкоголю, воно ж робить людей непрацездатними, і тобто продукція, яку вони виробляють, буде менше, там працездатність менше, і тобто доходи в державу теж менше. Ну, звісно, думаю, тому вона надавала цю підтримку різним там антиалкогольним рухам, але суть чого, ну, якби в ідеалі держави, як в принципі от тоді, так і потім за більшовиків, і далі це було якби людина, яка помірно споживала алкоголь, не знаю, там невеликими порціями там часто, да, щоб вживання алкоголю не впливало на її робочі здібності, але при цьому вона постійно давала доходи в бюджет. Тобто це було, але цю золоту середину знайти не вдавалося, тому що ну, люди так звикли пити, що з часом це призводить до різних там соціальних негараздів і там появи алкоголізму і тому подібного. Mais bien sûr, l'État a pensé sur ça, c'est pour ça ils ont laissé de créer tous ces mouvements et associations vers combattre l'alcoolisme. Et ils ont cherché cet moyen d'or, on peut dire, que pour que les gens travaillent et en même temps qu'ils consomment aussi, mais qu'ils consomment pas vraiment assez pour ne pas pouvoir travailler. Mais cette moyen doré. Ouais, c'est entre deux rentable. Oui, c'était utopie de le trouver et les gens tellement habitués à consommer l'alcool que ils ont voulu plus en plus et il était finalement pas efficace au travail. 1902 рік в Санкт-Петербурзі, да, в столиці тогочасній, відкрився перший в світі витверезник, а за 9 років перший також у світі інститут вивчення проблем алкоголізму. Ouais. La conclusion que l'Empire russe n'a pas pu de combattre l'alcoolisme. En 1902, ils ont ouvert la première maison sobre dans l'Empire russe et puis à Saint-Pétersbourg, ils ont ouvert l'Institut pour combattre l'alcoolisme et où ils ont fait les recherches pour combattre l'alcoolisme. Ситуація кардинально змінилася, коли почалася Перша світова війна, і в уряді вирішили, що доступ населення до алкоголю може зірвати мобілізацію. І тоді в Російській імперії ввели сухі закони. Quand la Première Guerre mondiale est commencée, l'Empire fait la conclusion que si on va continuer comme ça, on va pas réussir de mobiliser bien les gens et ça va mener à la perte au combat. Donc, ils ont pris la décision de mettre la première prohibition dans l'Empire à ce moment-là, les conséquences ici. Щоправда, тут були виключення, наприклад, дозволили з часом продавати алкоголь у ресторанах вищого рівня, що теж створювало таку серед населення враження про соціальну несправедливість, коли еліта може собі легально дозволити пити, а низи ні. Et donc, les conséquences de cette prohibition et surtout de la décision de vendre l'alcool que dans les restaurants de luxe et des endroits chics, on peut dire, où les gens qui ont l'argent pouvaient consommer l'alcool, menaient à cette injustice dans l'esprit de peuple qu'ils peuvent pas, si tu es un simple ouvrier, tu peux pas consommer. Donc cette injustice a mené à les actions suivantes, donc la révolution. Ну і тут треба теж сказати, що, як показує практика, такими адміністративними методами проблеми не вирішити, тому як відповідь це знову зростання самого новоріння, коли люди виготовляли і для власних потреб, і також темно на продаж. Et aussi, les gens ont commencé à faire l'alcool à la maison. De contrebande. Contrebandier.
contrebandier. Ça s'appelle samohon. Ça veut dire que tu le fais toi-même. Et il y a le nom pour ça, samohon. Коли прийшли більшовики до влади, вони почали провадити свою алкогольну політику. І спочатку вони продовжували от оці норми воєнного часу, коли діяв сухий закон. Et quand les bolcheviks ont pris le pouvoir, ils ont continué de maintenir cette prohibition, de s'abstenir de l'alcool qui était depuis la Première Guerre mondiale. Тут, наприклад, треба зазначити, що в програмних документах більшовицької партії ще до того, коли вона не захопила владу, було записано, що одне з завдань – це боротьба з алкоголізмом, ну, там, соціальними негараздами, це, зокрема, алкоголізмом, і прописувалося, що до цю проблему спричинив царський режим, тому що він цільноправно спаював населення, заробляв на цьому гроші для своєї армії та там поліції, репресивного апарату. Il faut noter quand les bolcheviks n'ont pas pris encore le pouvoir et dans les documents écrits par les bolcheviks avant de se mettre au pouvoir, écrit que c'est la faute de l'Empire russe, c'est le tsar qui a mis ce système pour gagner l'argent et c'est eux qui ont le coupable et nous on est contre l'alcool et l'alcoolisme. Тому цю дію сухого закону продовжили спочатку в 1917, а потім в 1919 роках. La prohibition est continuée en 1917 et puis 1919, c'est après la Révolution. Але треба зважати, що ці от заборони, вони не завжди виконувалися, тому що вся там країна передбачала, там вся територія Російської імперії, коли от прийшов до влади більшовики, перші роки це були роки суцільної боротьби за владу, постійно там рухаючийся фронт, і мало хто зважав на якісь там заборони, і так само процвітало самоговоріння, і дуже важко це все було проконтролювати. Et il faut noter que, bien évidemment, presque personne a soutenu en fait cette prohibition et suivi les règles. Et comme le territoire était assez grand, elle avait pas facile de contrôler tout ça. Donc les gens continuaient à quand même boire. Est-ce que ça a mené à la création de choses type mafia comme aux États-Unis ou en Italie quand il y a eu des prohibitions aussi? Це не сприяло поширенню такої мафії, як в Сполучених Штатах і в Італії? Ні, такого не було, тому що самогоноваріння, в першу чергу, процвітало в селах і не так масово йшло до міст. А в той час, як, наприклад, Америка вже тоді була, це, по-перше, пізніший час, коли Америка була більш урбанізована, і оце ж бутлегерство, вона в першу чергу проступала як із місць нелегального виготовлення алкоголю, це як воно рухалося в містах і там підпольно продавалося. Il n'y avait pas de mafia, tout simplement parce que sur les terres de l'Empire moscovite et ukrainienne après aussi, qui étaient occupées, on n'avait pas d'organisation ou les entreprises organisées qui pouvaient produire en cachette le vodka et l'alcool. La vodka était produite, la vodka faite à la maison était produite majoritairement par les gens particuliers à la maison en cachette quelque part. C'était plus facile à faire et c'était en masse mais pas bonne qualité. Donc c'est pour ça il n'y avait pas cet aspect organisation comme les groupes organisés qui pouvaient contrôler ça. Коли вже більшовики захопили владу, так остаточно утвердилися, міцно, скажімо так, стали ноги, то стало зрозуміло, що треба якось відновлювати державу, відновлювати економіку. Старими методами, які вони використовували під час боротьби за владу, так званий воєнний комунізм, це зробити неможливо. Більшовики пішли на певне таке послаблення, оголосили нову економічну політику, але стало зрозуміло, щоб реалізувати ці якісь масштабні нові кампанії, десь треба взяти гроші. Quand les bolcheviks ont pris le pouvoir, ils sont bien installés, on peut dire, ils ont compris que maintenant il faut trouver l'argent quelque part pour commencer à reconstruire le pays, militariser aussi le pays. Et ils ont commencé à chercher où ils peuvent faire les changements. Par exemple, un de ces changements, ils ont revenu un petit peu la propriété privée. Et aussi, ils ont vu que de production d'alcool, ils peuvent creuser là-bas et trouver l'argent là-bas. І одним з цих джерел доходів вирішили звернутися до старої ще царської практики заробляння на так званих п'яних грошах, тобто на продажі алкоголю. При цьому формально
більшовики не хотіли відмовлятися від своїх декларативних гаслів, що ми боремося з алкоголем. Це, зокрема, так само зберігалося в партійних документах офіційних. Donc, ils ont commencé revenir à ce système de vente d'alcool et gagner de l'argent sur l'alcool, ce qui a après donné le nom à l'argent bourré ou l'argent sous. Mais en même temps, ils ne voulaient pas nier leur devise, la santé de peuple, etc., ce qu'ils ont mis avant. Et ils ont commencé à chercher encore une fois cette solution moyen d'or. Показовий факт. В травні 21-го року Ленін на одному з партійних зібрань проголошував, що радянська влада ніколи не піде на відновлення продажу алкоголю, але вже за 4 місяці підписав декрет, відповідно до якого в СРСР дозволили продаж вин міцністю до 14 градусів. Sur un des réunions de parti soviétique en 1921, Lénine a dit que la partie, les soviétiques, le communisme, ont jamais doit consommer, propager, propagander l'alcool. On est pour la vie saine, etc. Mais dans 4 mois, c'est en janvier, ils ont pris le loi que maintenant on va commencer la production de masse d'alcool. У 22-му році дозволили видавати спирт шахтарям, які працюють на надзвичайно складних умовах з метою підняття інтенсивності їхньої праці. У 23-му дозволили продавати алкогольні напої міцністю до 20 градусів. Et donc, ils ont fait petit à petit, développé petit à petit. Ils ont commencé par donner l'alcool à les gens qui travaillent dans les mines, les mineurs, oui, pour que leur production sera plus efficace. Si c'est un petit peu, ça doit être boosté. Et, genre, personne a pensé comment ça en long terme. Et après, ils ont permis de vendre l'alcool 20 degrés. Pas plus fort, mais 20 degrés. Так, далі пішло. В наступному році, уже це який, 23-й, якраз перед 1 січня 24-го року підписали декрет про дозвіл продажу горілки міцністю 30 градусів. Цей декрет підписав тогочасний прем'єр, сучасною мовою, Олексій Риков, тому горілку цю прозвали Риковкою. А та, що була от стара, то що яка 40-градусна, за нею закріпилася назва, що це монополька з часів царської імперії. Il y a beaucoup de noms de vodka en fait. Donc en 1923, c'était 20 degrés, l'alcool de 20 degrés. Après, dans un an 1924, ils ont permis de vendre vodka de 30 degrés. Et comme c'est le premier de parti soviétique, il a signé ce loi et tout le monde a commencé à appeler cette vodka à 30 degrés Rikovka parce que son nom de famille était Rikov. Et l'ancien vodka de 40 degrés, il était appelé Monopolka de le nom Monopoly, Monopolka. Але скоро і ця назва зникла з обігу, тому що в 25-му році дозволили знову виготовляти горілку 40-градусну, а також лікери і коньяки до 60 градусів. On va avancer, 1925, on arrive sur le vodka de 40 degrés, et donc on l'appelle plus Monopolka, donc c'est rien à voir avec le Monopoly d'Empire russe, mais on commence à consommer l'alcool fort, et donc la prohibition reste un passé, et on commence à consommer de plus en plus. Du coup, juste, c'est la vente qui est permise aux entreprises, ou même la production n'est plus contrôlée par l'État spécifiquement? C'est la production. Ils ont permis de produire 14, après 20, après 30, après 40. Дуже треба зважати, що це ж вже СРСР, більшовики, та в умовах НЕПу існувала невелика приватна власність, але це були маленькі якісь магазинчики, умовно. Тобто ось цей весь продаж усього алкоголю, починаючи від пива, і закінчуючи якимось лікером, це все було виключно державні підприємства, відповідно, всі доходи, які від цього отрималися, теж йшли в державу. Eh bien, évidemment, tout l'alcool vendu dans l'Union soviétique était monopolisé, si on peut dire, de l'État. Et tout l'argent, c'est l'État qui a pris. Tous les magasins d'alcool appartenaient à l'État. Тут треба вважати теж два важливі моменти. По-перше, таким чином вони отримали велику додаткову статтю прибутку до бюджету, тому що повернули оці податки на алкоголь. Да? А по-друге,
ця алкогольна політика мала ще один ціль – це боротьба з самогоноварінням, яке за останні роки набуло дуже масштабного поширення. Вважалося за статистикою, що кожне третє сільське господарство, господарство в селі гнало самогонку. Et il avait deux objectifs dans cette augmentation de vente, de production et de la vente. Donc, en premier mot, c'est gagner de l'argent pour l'État et aussi combattre la production à la maison, contrebandier, pardon. Donc, la statistique nous dit que chaque troisième famille à la campagne produit l'alcool, la vodka à cachette. Entière, ouais. Entière, ouais. Тут треба зважати, що в 20-х роках ще не пройшла колективізація, і селяни володіли своєю землею. Тобто вони могли самі отримувати своїх наділів, наприклад, там зерно, яке потім перегнати в горілку. І цим активно користувалося, тому що зерно можна було здати лише державі за певну суму. І держава встановила за низькі ціни на зерно. Тому якщо селяни не хотіли здавати, вони, наприклад, як варіант, могли прогнати зерно в горілку, отримати горілку, а випити, продати комусь. Або використати якусь альтернативну валюту. Ok. On parle de la période avant la collectivisation. Ça veut dire que c'est quand l'État n'a pas encore pris la terre des campagnards, des agriculteurs, des paysans, et pas construit les kolkhoz, comme on appelle. Donc, ça veut dire que les campagnards, les agriculteurs, ils pouvaient cultiver le blé, une partie de blé, ce que eux ils décident vendre à l'État, en sachant que l'État donnait pas beaucoup d'argent pour ce blé, et le parti de blé mettre dans la production de vodka et vendre cette vodka contrefaçon beaucoup plus cher qu'ils vendaient le blé. Donc bien évidemment, on comprend ce que les gens ont fait. А держава, відповідно, була зацікавлена, щоб зерно все йшло їй, тому що вона потім могла його перепродати за кордон або на внутрішньому ринку і заробити також додатково гроші. Et l'État, bien sûr, a été intéressé pour que les agriculteurs vendent tout le blé à elle, parce qu'elle pouvait le revendre à l'étranger et gagner l'argent dessus. Il n'est pas laissé de spéculariser sur ce blé. Donc, ne pas gagner d'argent aux agriculteurs grâce à vodka. В цьому випадку якраз цікава, такий показовий факт. В 1926 році вийшла брошура авторства тогочасного наркома охорони здоров'я, тобто міністра охорони здоров'я Миколи Семашко, яка називалася «На боротьбу з пияцтвом». 1926 année, il avait édité le petit livre brochure de Mykola Semashko. Mashko qui a appelé le combat contre l'alcoolisme. Bon, tout le monde au combat. І от ця брошура, вона мала 6 розділів. В перших 4 розділах розповідалося про шкідливий вплив алкоголю на здоров'я, на свідомість, на які хвороби, як він негативно впливає на економіку, тому що люди п'ють і погано працюють. Et donc, cette brochure a eu 6 parties. La première partie est parlée de malfaits de l'alcool, le dégât de l'alcool, pourquoi il ne faut pas le consommer, quel dégât pour la famille, pour toute la vie. А от останні 2 розділи розповідалися про шкоду самогону. І от якраз Семашко повторював аргументи, які от я вам тільки що озвучував. Et deux dernières parties parlaient vraiment de dégâts de cette samogone, donc vodka contrefaçon, qui était faite à la maison, contrebandier. Il a cité tout ce qu'on vient de dire maintenant, pourquoi il ne fallait pas les consommer. От він писав, наприклад, що там алкоголь шкідливий, але самогон в 1000 разів шкідливіший. Par exemple, il a écrit que l'alcool est toxique pour votre santé, mais le samogone, donc contrefaçon, elle est encore 10 fois plus toxique que votre... Oui, mais enfin, c'était aussi connu dans le cadre d'autres prohibitions. Les alcools de contrefaçon, des fois, il y a d'autres éthanols dedans que celui que le corps humain peut digérer. Він писав, що самогон не проходить таке очищення, як водка, що водка більше має менше шкідливих домішок, і тому от самогон взагалі це яд, тому що він може бути надзвичайно шкідливий для організму.
Це C'est перший аргумент. c'est ce qu'elle expliquait. Donc, son premier argument, justement, que vodka participe cette distillation de nettoyage beaucoup plus fort que Samogon, donc contrefaçon. Et c'est pour ça, cette vodka contrefaçon, elle peut être comme poison pour le corps. А далі от він продовжував, що якщо водку роблять з картопляного, на спирту на основі картоплі, то самогон заможні селяни витрачають на нього дорогоцінне зерно. Відповідно, вони витрачають зерно, потім виготовляють, споюють бідноту і хочуть встановити свій контроль над селом. І оце проводилася ця от пропаганда, класова пропаганда, що начебто в усьому самогонщики це там кулаки, куркулі, які хочуть побороти радянську владу, і взагалі це там соціальне зло. C'est très intéressant. Simashko était aussi une espèce de propagande parce qu'il expliquait que vodka était produit à partir de pommes de terre, mais Samogon était produit par le blé, avec le blé, et c'est les agriculteurs qui sont, disons, de riches et luxe qui se permettent de prendre ce blé qui nous avons besoin tellement et produire Samogon avec. Et donc, c'est eux qui sont coupables, c'est eux qui sont kurkuli. Kurkuli, c'est le terme qui veut dire que c'est bourgeois, qui volent, c'est un terme très, très négatif. Là, on parle de culpabilité concernant les famines qui commencent à apparaître dans ces régions. Як це пов'язано з голодом? Після цього, це вже пізніше, це 30-31 роки, коли почали проводити масову колективізацію, розкуркулювання, тобто селян позабирали землю, загнали всіх в колгоспи, куркулів або куркулів. Куркулі – це, як ви кажете, це негативний термін, який по факту описували просто успішних господарів, тобто фермерів, які мали якісь успішно вели сільське господарство и мало якісь там плюс-минус достатньо для цього земельні наділи. Bien évidemment, cette propagande, elle a joué sur le fait que la collectivisation a été mise en place et pour aider la collectivisation, pour aider justement de prendre les terres de chez agriculteurs et y faire de cette terre ce qu'ils ont voulu, et le blé aussi, bien évidemment. Ну, а подальша колективізація зруйнувала традиційне ведення сільського господарства, призвела до репресій великої кількості гарних господарів, а потім примусове вилучення зерна призвело до того, що люди залишилися без засобів до існування, що в результаті спричинило голодомор, геноцид, в якого загинули мільйони українців. Et bien évidemment que cette collectivisation était permis de priver des bons agriculteurs de ces outils. Et puis ensuite, ils ont augmenté l'exigence de production de blé. Et comme sans les bons agriculteurs, sans les bons outils, on ne pouvait pas produire plus. Et donc, l'État exigeait prendre. Donc, ça a consommé aussi au Holodomor après. Він пояснював, як держава бореться з цим самогоноварінням. Et on retourne sur cette brochure de Simashko et sa propagande, quand il a mis toute la culpabilité sur les agriculteurs, et comment il a expliqué comment l'État combat cette production à la maison de Samogon. Цілком слушно писав, що репресіями самогоноваріння не побороти, тому тобто радянська влада вирішила побороти тим, що дозволила продаж горілки. Мовляв, горілка зло, але це менше зло, і тому краще хай люди п'ють горілку, ніж травляться самогоном, да ще й класових ворогів снабжають грошима. Donc, il a bien consommé dans la propagande de vodka parce qu'il a expliqué que voici comment nous, l'État, on décidé de combattre ce problème. On vous donne vodka, donc il vaut mieux que vous consommez vodka au lieu de Samogon qui a la poison pour vous. Donc, genre presque buvez-vous de la vodka, quoi. І окремо він пояснює, що це царський режим, ви не подумаєте, він наживався на цьому, а ми ж продаємо горілки менше, ми наголошували, що це все боротьба за стан населення. Et il dit que genre c'est la Russie de tsar, c'est eux qui ont pris l'argent sur votre cas, c'est eux qui ont fait l'argent sur votre dos. Nous on vous donne genre la solution.
Genre, buvez un vodka, on vous donne cette possibilité, c'est pour le bien du peuple. Du coup, l'ancien discours de Staline qui disait qu'on allait donner une vie saine au peuple, il était déjà un petit peu désuet. Віси? Une vie saine. А, віси. Так, каже, тобто він підтримав дискурс Сталіна, коли Сталін казав, що... Ні, Леніна, колись Ленін казав, що це для алкоголізм, це проти народу, і ми за здоров'я. Ну, да, тобто, це ж система, тобто, як от всі, ну, тобто, як і до цього, в принципі, там в царській Росії, так і тут, ну, ніхто не хотів же ж визнати, що заробляє на горілці, так, тому що всі розуміли, що це має, ну, алкоголь це зло, а всіх його критикували, але при цьому заробляли. Oui, bien sûr, personne voulait dire qu'on gagne d'argent sur l'alcool. Tout le monde dit non, on est pour la santé, mais en même temps, ça a continué. Але, ну, заради справедливості скажемо, що в цей час обсяги виробництва горілки були приблизно так в 5 разів меншими за часи дореволюційні, але справа в тому, що вони з кожним роком збільшувалися, ну, і держава це ж робила свідомо, щоб заробити гроші. Eh bien, il faut dire aussi, il faut être juste et dire que, ok, les volumes de la production de vodka fort, de l'alcool fort étaient moins qu'avant la révolution dans l'empire russe de Tsar, mais le problème, c'est que à chaque année, ces volumes ont augmenté. Коли з'явилася горілка, так, повернулася горілка, знову почала зростатися і всіх цих прояви її масового вживання, особливо в першу чергу в містах, тому що в містах самогонку, ну, раніше було важче, самогонку пили переважно в селах, а в містах знову з'явилася горілка і всі за нею пішли скупляти. Et avant, pendant la production à la maison de Samogon, on a bu dans les campagnes. Maintenant, quand le vodka a commencé à être vendu dans les grandes villes, tout le monde a commencé à boire dans les grandes villes aussi, autant que dans la campagne. Так от, наприклад, за даними державної статистики, в Україні в 1927 році середньостатистична робітнича родина витрачала на алкоголь за рік втричі більшу суму на алкоголь, ніж на засоби гігієни. La statistique dit que la famille moyenne a gaspillé 3 fois plus de l'argent sur l'alcool que sur les produits de hygiène. Donc, Тим паче простежувалася така тенденція, що чим більше людина працювала, тим більше вона пила. В 20-х, середині 20-х років в Харкові обстеження, ну, опитування показали, що робітник, який працює 9 годин, витрачає на алкоголь третину своєї зарплати, а той, який працює 10-12 годин, витрачає вже на алкоголь 2/3 своєї зарплати. Et la statistique dit que plus les gens travaillaient, plus l'heure dans la semaine ils travaillaient, plus ils ont consommé. Par exemple, les statistiques disent que celui qui travaille 9 heures par jour, il gaspille un tiers de son salaire pour l'alcool. Mais ceux qui travaillent 10-12 heures par jour, donc énormément, et ils gaspillent 2 tiers de son salaire pour l'alcool. Ну, причини цього були такі, як і зацарати, тобто у містах часто не було варіантів проведення культурного дозвілля, солдатам, робітники знімали таким способом стрес, не знаю, відчай від поганих умов життя, ну, це було якби цілком зрозуміла така тенденція. Voici comme on voit sur les slides, divertissement de la grande ville était beaucoup plus propagé, beaucoup plus large. Les choix de divertissement dans les grandes villes que dans les petites villes. Et dans les petites villes, il n'y a rien à faire que boire, en fait, parce que tu dois te lâcher prise, tu dois te divertir au moins un petit peu, se reposer. Так само алкоголь нікуди поразив саму партію, ну, тобто члени партії так само пили, як і звичайні люди. Наприклад, в Чернігівській губернії обстеження показало, що 75% сільських комуністів споживають регулярно алкоголь. Так само в сільських радах керівництво, яке тоді отримало якусь там мінімальну зарплату, так само могло, наприклад, голова сільради таємно гнати самогон і продавати його, тому що йому треба було за щось жити. Et la statistique aussi dit que même dans les partis, les hauts de la partie et dans les gouvernements, tout le monde buvait.
Les gens qui travaillaient dans les partis, la partie communiste, ils pouvaient derrière en cachette produire la vodka et le vendre en plus. Це як? Це ж вада загальної радянської системи, коли невідповідність задекларованих гасел реальному стану речей, коли на практиці, на особливо низовому рівні, проявляються всі ці прояви негативної поведінки, яких формально в державі не існує. C'est un bon exemple quand on voit ce qui est dit ne correspond pas à ce qui est fait. En Et politique, hein. beaucoup les faits négatifs, on peut dire, ils ont mis en oubli. On n'en parle pas, on ne montre pas, on les cache. При цьому ж керівництво держави прекрасно розуміло, до чого йде справа, і що чим більше вона заробляє гроші, чим більше збільшуються обсяги виробництва алкоголю, тим збільшується рівень пияцтва серед населення. І тому формально продовжило з ним постійно боротися. От як ми з вами говорили, в ідеалі це має бути, щоб людина п'є постійно мало, приносить гроші в бюджет, але при цьому споживання алкоголю не впливає на її роботу. Et encore une fois, on revient sur cette recherche d'équilibre que d'une côté, il faut gagner de l'argent sur l'alcool et de l'autre côté, il faut pas faire alcoolique partout, il faut pas produire trop d'alcoolisme. Donc, il faut que les gens travaillent quand même, mais en même temps, on consomme alcool. Donc là, quand on dit qu'on y revient, c'est quelle année on parlait des années 30 il n'y a pas longtemps, on est en quelle période? Ми говоримо зараз про який період, коли вони повернулись до цієї... Ну, це як ми зараз говоримо, це ж період, коли це кінець 20-х років. C'est la fin du 20e d'année, après la révolution. D'accord. Pendant le Staline. Про нього як там більш детально розповідає, тому що, в принципі, ситуація, що була до цього і буде після цього, вона, буде постійно повторюватися. Це якби один період детальніше розповісти, тому що далі будуть плюс-мінус ті самі події, але треба трохи змінитися в деталях, але сама концепція, вона не зміниться. Vlad parle beaucoup de cette période comme sur la conception elle-même, en fait, parce qu'elle dit que après, dans les années, ça va se répéter. Les détails peuvent être changés, les détails pas très importants, mais la conception, la base, elle reste la même. C'est pour ça qu'elle explique en fait tout ça en détail sur la période de Staline qui a commencé à propager tout ça. Так от, у 1907 році 15-й з'їзд Комуністичної партії оголосив курс на індустріалізацію, а разом з ним на побудову нового побуту за культуру проти пияцтва. І цим дали старт такій формальній, державній антиалкогольній кампанії. 1927, la partie soviétique a pris la décision de commencer la propagande anti-alcool, on peut dire comme ça, et c'est signé la loi, et prendre cette direction de anti-alcool. Так, наприклад, почали там забороняти відкривати алкогольні магазини поряд зі школами, заводами, лікарнями, обмежили їхню кількість. В СРСР було створено товариство по боротьбі з алкоголізмом, яке почало створювати свої відділення по всій державі. On a interdit d'ouvrir les magasins, d'avoir les magasins d'alcool à côté de l'école, à côté de centres de cure, à côté d'hôpitaux. Ils ont commencé à produire les journaux, les pancartes sur les dégâts de l'alcool partout et interdiction de boire dans la rue. Масово там проводилися там знову лекції, а це ж СРСР, 20-х років, коли до всього підходили так масово, тобто це якісь там величезні демонстрації там проти алкоголізму. Наприклад, популярна тоді тема була це залучати в пропагандистську роботу дітей. Наприклад, могли організувати мітинг там піонерів, школярів з транспарантами, там не знаю, тато кидає пити, віддає гроші мамі, чи там не знаю, вимагаємо тверезих батьків. Voilà. Et ici, on voit les manifestations anti-alcool étaient partout et surtout, on a essayé de prendre l'image d'enfants. Avec, par exemple, on pouvait avoir sur les manifestations un enfant qui tient le transparent, qui tient le pancart où c'est écrit que papa arrête de boire, redonne l'argent à maman, etc. On veut la paix dans la famille, etc. Par exemple, sur le pancart, on peut voir
apprécie spirits, alcool, et sport, c'est le sport. Однією пропагандою, да, швидких результатів добутися не можна. Тим паче, коли держава ж контролює цей процес виготовлення. Мгм. Врешті, в 29-му році на пленумі партії, керівництво партії вирішило все-таки знизити, почати поступово на 10% зниження масштабів обсягів виробництва горілки. Mhm. Mais bien évidemment, quand l'État contrôle ce processus de la production, il ne peut pas vraiment le combattre. Par contre, il avait pris la décision de réduire sur 10% de la réduction de la production d'alcool fort. 1929, on a fait cette réduction. Однак потім в тому ж році воно різко передумало, затвердило в результаті на той же самий наступний рік попередні обсяги, і антиалкогольну кампанію почали згортати. Après quelques mois, l'année prochaine, ils ont décidé de produire comme avant et un petit peu fermer, un petit peu réduire cette propagande anti-alcool. Тут треба зважати, що тут уже СРСР з'явився в нових умовах. Це Сталін остаточно встановив свою диктатуру, позбувся будь-яких конкурентів за владу, в країні починається колективізація, індустріалізація, починається найгірший період, найтрагічніший в історії СРСР. Il faut dire ici que la situation était suivante. Le Staline a pris déjà bien le pouvoir et se met bien en pouvoir et a commencé les répressions, commencé déjà sa politique, industrialisation et collectivisation. Donc tout ça a été bien consommé, pas consommé, mais en avant. Для всього цього, що він робив, йому в тому так само треба було гроші. І тому, от як з Сталіна багато цікавих цитат, які чудово ілюструють його ставлення до от цих от п'яних грошей, да, заробітку на алкоголі. Ось, наприклад, там одна з найвідоміших, це 30-й рік, у листі до тогочасного голови уряду В'ячеслава Молотова, він розмірковує про те, що там нібито от сусіди СРСР нарощують свої армії, і він каже, що нам треба десь брати гроші на посилення обороноздатності, і для цього треба відкинути мовою оригіналу ложний стид і збільшити виробництво горілки. Staline, bien évidemment, cherchait où prendre l'argent pour tous ces commencements, pour industrialisation, militarisation, parce que il a commencé à plus en plus à dire que on a beaucoup des ennemis autour de nous qui préparent la guerre, et il faut qu'on se militarise, et pour ça, il faut qu'on trouve l'argent. Et on a des lettres où il a écrit à son premier ministre, on peut dire comme ça, de parti soviétique, où il a dit notamment qu'il faut débarrasser de cette honte, fausse honte, et commencer à produire de la vodka, et vendre de la vodka parce qu'on a besoin de l'argent. D'accord. Відповідно, Сталін сказав, всі зробили, горілка почали, обсяги збільшувалися, антиалкогольна кампанія згорнулася. От, наприклад, як це, щоб не викликати дисонансу, так, між реальністю і пропагандистськими заходами. Et quand Staline dit, tout le monde agit, bien évidemment, à ses ordres. Donc, ils ont commencé à produire plus d'alcool et petit à petit à réduire cette propagande, combat anti-alcool pour gagner plus d'argent. До цього боротьбу з алкоголізмом вело товариство по боротьбі з алкоголізмом. У нього був друкований видання, яке називали «За культуру і трезвость», «За культуру та тверезість», а його перейменували, спочатку його перейменували «За культуру і бит», і побут. Par exemple, comment tous les moscovites agissent en fait. Par exemple, il avait le magazine qui sortait qui s'appelait Pour la culture et pour et anti-alcool, pour la prohibition. Et ce qu'ils font, ils ont juste changé le nom pour la culture et pour le quotidien. Ils changent ce mot, juste un mot, et puis ils vont le fermer, je crois. Так само і саме товариство. Його перепрофілювали на
просто замість боротьби з алкоголізмом, просто за боротьбу за новий побут, а в 32-му році взагалі розпустили. Et cette association qui a produit ce magazine, il était aussi renommé, il était anti-alcool, il était renommé pour la vie quotidienne, et dans un an, ils étaient fermés complètement. В СРСР найпопулярніший спосіб боротьби з проблемою – про проблему не згадувати. Тому просто про алкоголізм почали особливо не говорити, а якщо про нього не говорять, відповідно його і немає. Comme toujours dans l'Union soviétique, comment ils ont combattu les problèmes, on n'en parlait pas. Juste, si tu parles pas de la problème, donc le problème n'existe pas. Donc on ne parle pas, il n'existe pas. Хоча алкоголь продовжував так. Він не завжди, і так, в принципі, як ми з вами говорили, не завжди був традиційною складовою життя європейської частини людства. Да? А тут у нас це все посилилось, наприклад, так само під час Другої світової війни, коли в радянських військах була введена практика 40-41 років про видачу 100 грам наркомівських так званих, щоб для стимуляції солдат і підняття бойового духу їм видавали там по 100 грам горілки. Pendant la Deuxième Guerre mondiale, ils ont mis cette pratique de donner 5 grammes d'alcool de front, ça s'appelle 5 grammes de front. C'est l'alcool qui était pour l'objectif de stimuler, enthousiasmer, Ouais, désinhiber un petit peu les soldats. Oui, énergiser des soldats pendant la Deuxième Guerre mondiale au front. Як там, в 46-му році цю практику припинили, але ж як там звичка завершилася, тим паче серед багатьох ветеранів, які повернулися через війну так само, це звичне явище, поширювалась тяга до вживання алкогольних напоїв. Et bien évidemment, quand cette pratique a cessé, existait, mais l'habitude est restée parmi les soldats, parmi les officiers, donc, même après la guerre. І от ця розглянув, оце 20-річний період одночасної формальної пропагандистської боротьби з алкоголем, заробляння на ньому гроші, він продовжувався і постійно повторювався по колу. Коли приходив кожен новий генсек, він починав по факту свою антиалкогольну кампанію. В 58-му році це робив Хрущов, в 72-му це робив Леонід Брежнєв. Et donc après, quand on regarde les étapes, les périodes suivantes, à chaque fois quand le nouvel chef de la partie est venu, il a commencé à combattre l'alcool, et après ils ont revenu. Donc d'abord c'était Khrouchtchev, ou après c'était Khrouchtchev, et après c'était Brejnev, et pendant chaque pouvoir de ces gens, il avait leur prohibition. Voilà. Brejnev, la prohibition, il l'a pas suivi lui-même. Hein. Oui, c'est ça. Боротьба зазвичай мала стандартний набір заходів. Це там боротьба з самогонним варінням, якісь там культурні посилення культурних заходів, пропаганда там у засобах друку, пресі, якісь там маніфестації, кружки і тому подібне. Наприклад, цікавий тут прояв, як впливали ці антиалкогольні кампанії на радянський кінематограф. La façon de combattre l'alcoolisme était toujours la même. Donc, les éditions de les journaux, les manifestations, les pancartes. Dans la culture aussi, on a essayé de faire les choses toujours les mêmes par les périodes. Et ce qui était intéressant, comment alcoolisme et anti-alcoolisme étaient propagés dans le cinéma soviétique. Наприклад, коли починалася чергова антиалкогольна кампанія, то зразу на сторінках радянських фільмів, в радянських фільмах позитивні герої у фільмах не могли пити. Пити могли тільки негативні. І це часто ще було як додатковий засіб підкреслити, що вони погані герої. Donc, quand on a commencé la prohibition, tous les héros dans les films qui sont négatifs, ils devaient être alcooliques, et pour souligner que c'est négatif, qu'il y a un impact négatif, et que les héros négatifs, il est lié à l'alcool. А коли кампанія згорталася, то, в принципі, режисери могли собі дозволити показувати так само, як вони є в житті, що звичайні люди теж п'ють. Наприклад, багаторічний радянський хіт з легким паром, який традиційною був новорічною стрічкою в часи пізнього СРСР, його крутили постійно по телевізору, а коли вже потім буде Горбачовська антиалкогольна кампанія, це
і ці от роки, і цей фільм не показували на Новий рік, тому що Ага. головні герої там п'ють, і вони позитивні. Mhm. Quand la prohibition, tous les actions anti-alcool étaient cessées, les réalisateurs ont commencé à montrer tout ce qu'il y a dans la vie normale, dans la réalité. Et donc, tous les heureux dans les films, surtout quand il y a le dîner, déjeuner, ils ont bu l'alcool par exemple, on a le film dans l'Union soviétique qui était projeté, diffusé à chaque Nouvel An, avant le Nouvel An, qui s'appelle Ironia судьбы, l'ironie de le destin, de destin. On peut le voir sur Internet parce que là-bas, il y a les héros positifs qui boivent. Elle boit beaucoup. Et par exemple, quand il avait la prohibition de Gorbatchev, ce film était interdit de montrer à la télévision. Après, il est revenu. Більш ґрунтовніше до цього якраз був підхід до цієї антиалкогольної кампанії, це за Брежнєва, початку Брежнєва, коли в 1972 році ціни на горілку підняли на третину. Таким чином планувалося, що з часом люди будуть, це було не доволі суттєве подорожчання, планувалося, що люди будуть менше коштів витрачати на горілку, прийдуть на більш легкі алкоголі, і відповідно буде змінитися ця диспропорція популярна в СРСР, коли люди віддавали перевагу міцному алкоголю, ніж слабкому. Et donc pendant le Brejnev, le chef de l'État Brejnev, en 1972, ils ont décidé d'augmenter 3 fois plus le prix sur vodka parce qu'ils ont dit que voilà, les gens peuvent pas se permettre d'acheter vodka, ils peuvent boire moins ou boire les boissons moins fortes. C'est la taxe qui a augmenté 3 fois ou le prix directement? Non, le prix sur la bouteille était augmenté 3 fois de plus. Так, але знову ж таки там швидко зрозуміло, що державі треба гроші, а гроші це в тому числі горілка, і ці всі експерименти там за пару років згорнули, як в принципі кожна антиалкогольна кампанія, вона максимум там трималася 2-3 роки. Et à chaque fois, c'est la même chose. Tous les compagnies de prohibition ne sont pas tenues plus que 2-3 ans parce que l'État a vite commencé à comprendre qu'il faut d'argent et c'est la grosse partie de recettes qui vient dans le budget. Et par exemple, si on parle de Brejnev, on le voit souvent sur les photos et en public avec le verre, avec l'alcool fort et même sous. Et c'est l'image qu'on donne à tout le peuple que boire c'est normal, malgré toutes les prohibitions qu'ils ont essayé de faire. В цих от проміжках між антиалкогольним кампаніями продовжувалися тактики замовчування. От яскравий приклад, в СРСР виходив щороку такий щорічник «Народне господарство в СРСР», в якому давалася офіційна статистика щодо різних галузей економіки. Et les tactiques qu'ils ont maintenues toujours, c'est cacher la vérité ou ne pas parler de la vérité. Par exemple, on avait le magazine où ils ont fait ils ont mis la statistique sur tous les parties d'économie. Pas partie Les départements? Les départements de l'économie de pays. Там була в окремій графі роздрібна торгівля. Вказувалося, скільки щороку витрачається коштів роздрібної торгівлі на алкоголь. Там була графа алкоголь та інші напої. Там було одна з пунктів алкоголь. А коли стало зрозуміло, що щось на алкоголь дуже багато і контрастує, що на алкоголь витрачають більше, ніж на інші групи товарів, то у цей алкоголь його включили в іншу графу, інші продовольчі товари, і окремо не виокремлювали. Витрати на неї виросли там в десятки разів. Із ниоткуди. А хоча по факту в ній просто сховали алкоголь, а окремо і про нього ніде не зазначали. Ok, donc on parle de cette magazine qui est sortie en 1960, dans ces années-là, et ils ont mis dans le département de l'alcool, l'économie de l'alcool, et ils ont vu que on gaspille beaucoup d'argent dans ce département. Et comme il ne faut pas parler de ça, qu'on consomme beaucoup l'alcool, on a mis ce département alcool, on l'a réuni avec le département autres produits.
Donc, ça a apparu que les produits comme café, comme les épices, comme les trucs pour la cuisine, la consommation de ces produits a augmenté énormément par rapport les autres et parce qu'on a mis l'alcool dedans. При цьому статистика була ну, зовсім застойна. От, наприклад, в архівних, ну це вже архівні матеріали, да, де збереглися, не були опубліковані. Наприклад, в 86-му році статистика по Україні. От оці от загального обсягу роздрібного товарообігу 12% займали саме алкогольні товари, алкогольні напої. А, наприклад, м'ясо, я скажу ще скільки, це 8%, хліб 3,3%, одяг це 9,5%. Intéressant que Vlad a dit la statistique, c'est il y a dans les sources qui est resté dans nos archives en Ukraine, qui disent que on a consommé pour l'alcool 12%, par rapport à la viande 8%. Le pain c'est 3,3%, les vêtements aussi 9%, presque comme la viande. On a mangé beaucoup de viande que le pain. Ми багато м'яса їли, більше, ніж Je pense que si хліба. tu compares aujourd'hui le prix du pain et le prix de Не la так, viande, це ж не означає кількість, це ж означає ціну. М'ясо дорожче за хліб в будь-якому випадку. Це ціна, це Ціна, це виходить, що роздрібна торгівля, це скільки коштів було роздрібній торгівлі. Тобто із усіх 100% проданих товарів в карбованцях, 12% приходило на алкоголь. Pardon, c'est pas la consommation, désolé, c'est combien l'argent l'État a gagné d'accord. sur ça, sur le pain, sur le viande, sur l'alcool. Mais avec des taxes qui étaient plus élevées pour l'alcool quand même. Les taxes, il n'y avait pas de taxes parce que c'est l'État qui a vendu l'alcool. On est retourné sur un monopole d'alcool ici. Oui, on est sur monopole, complètement sur monopole. C'est l'État qui produit, c'est l'État qui vend du... І важко виокремити кількість, відсоток доходів від алкоголю в державному бюджеті, тому що, наприклад, в Російській імперії там був окремо, наприклад, там питейний збор, там було явно, яка стаття принесла дохід від алкоголю. А в СРСР воно якби розпивалося від загального податкового податку на роздрібну торгівлю, і тому конкретно суму грошей, скільки конкретна держава отримала від продажу алкоголю, і важче дістати. Oui, dans l'Union soviétique, il explique qu'il est un petit peu moins facile de compter combien l'argent est de l'alcool pur mis dans les recettes, parce que c'était un peu caché partout dans les autres départements et produits, etc. За різними підрахунками, ну, от за добу СРСР, от ця от відсоток цих п'яних грошей серед доходів бюджету, він становив десь там 10-20%. 10-20% de recettes étaient sur l'alcool, sur la vente d'alcool pendant la période de l'Union soviétique dans le budget. Так само складно визначити от масштаби споживання алкоголю, тому що радянська статистика, вона в цьому плані була не досить об'єктивною, і часто одні джерела інформації суперечили іншим. Ну, от теж тому підрахунки часто відрізняються. Ну, от з однією з версій, так, що станом на середину 80-х років перед Горбачовською антиалкогольною кампанією в середньому споживали близько 8 літрів чистого спирту на особу, але це типу офіційний алкоголь, а враховуючи нелегальний ринок алкоголю, ця сума могла бути там вдвічі більше. Et bien évidemment, selon la statistique et comment elle a été faite, statistique pendant l'Union soviétique, c'était pas facile de compter les pourcentages dans les recettes, combien on a bu, etc. Parce que moitié c'est les cachets. Il y a les sources qui contredisent. Oui. Mais on a des sources qui disent que dans les années 80, avant le Gorbatchev, on a consommé 8 litres de l'alcool pur pour la personne, mais on compte ça officiellement. Donc, vodka qu'on pouvait acheter au magasin. Et on ne peut pas compter les consommations de samogón, de l'alcool fait à la maison qui est vendu en cachette. Mais c'est 8 litres par quoi? Par semaine, par mois, par année? C'est 8 litres на рік. Так? На людину, да, але це ж мається на увазі чистий алкоголь, тобто це всі види алкоголю переводяться на алкоголь 100%. C'est à l'année, c'est alcool pur, donc tu prends tous les types d'alcool et tu mets cet alcool pur comme éthanol en fait pour une personne statistiquement en moyen. Si on buvait de l'alcool à 100 degrés,
Il y en aurait 8 litres par an. Щодо масштабів проблеми, так, ну, тобто вона ж тільки насправді не як, ще залежить не скільки п'ють, а як п'ють. Наприклад, в СРСР в 76-му році на обліку стояло 4 мільйони алкоголіків, а в тверезниках за рік побувало 9 мільйонів осіб. Pose des dégrissements, maison sobre. En fait, il faut compter comment les gens boivent. Pas juste qu'est-ce qu'ils boivent, quand, mais comment. 4 millions étaient enregistrés en tant qu'alcooliques et 9 millions étaient au moins une fois dans les maisons sobres. Проблема давалася в знаки, знову новий генсек Горбачов і нове радянське керівництво після чергової зміни влади вирішили з ними боротися. Цього разу вирішило боротися кардинально. Повертаючи до кращих традицій адміністративно-командної системи, вирішило дати бій алкоголізму. Et selon tous ces événements, Gorbatchev, on s'approche déjà en années 80, a pris la décision de combattre ça, parce que les gens, ils ont attrapé dans la rue. Les gens, c'était désastre. В травні 1985 року ЦК КПРС, тобто керівний орган Компартії, прийняв постанову про заходи за подолання пияцтва та алкоголізму, а згодом його продублювали всі вже державні органи. En 1985, en mai, ils ont fait la réunion de la partie communiste et ils ont pris la décision de combattre, de commencer le combat anti-alcool. Et oui, encore une fois, que j'ai chez Odenros. Да, це вже останній. La dernière. Горбачовський сухий закон, він став таким найбільш масштабним в СРСР. При цьому ж, казав, все робилося, вирішили боротися, відкинути всі плани там поступового подолання проблеми, а от робити все радикально. Et cette prohibition était vraiment radicale. Ils ont décidé de vraiment interdire tout l'alcool et faire le combat bien comme il faut. Роздрібні ціни на алкоголь підняли на 25% в середньому. Donc le prix sur l'alcool était augmenté à 25%. Одночасно почалося скорочення мережі магазинів, які продавали алкоголь. Наприклад, в Україні в 85-му році ця мережа магазинів, де продавали алкоголь, скоротилася на 45%. Et ils ont réduit les magasins qui ont vendu l'alcool sur 45% de magasins étaient réduits. D'accord, donc ils ont plus agi sur la quantité que sur le prix. Parce que tout à l'heure, ils ont fait x3 sur le prix et les gens continuent à boire. Là, ils font sur plus les 25%. Ils ont agi sur les deux, et sur le prix, et 25% sur les prix, et 45% des magasins étaient fermés. Вводилося обмеження на продаж кількості алкоголя в одні руки і час роботи цих алкогольних магазинів. Наприклад, здебільшого вони працювали, тобто їх стало вдвічі менше, да, а працювали вони, звичайно, наприклад, там з 14:00, ну, з 2 до 7. Ils ont commencé par vendre pas plus qu'une ou deux bouteilles sur la personne. Pour la personne, par exemple, si c'est la fête, ça pourrait varier un petit peu. Les magasins déjà étaient moins nombreux et en plus, ils ont travaillé, par exemple, de 14h à 19h ou de 14h à 17h, donc au temps réduit, et c'est pour ça qu'on voit sur les slides les grands queues à faire. Загалом в масштабах СРСР виробництво всіх видів алкоголю за 2 роки, ну, з 74 по 86, так, скоротилося на 43%. Et la production de l'alcool était réduite à 43-46%. Так само було створено тепер Всесоюзне товариство боротьби за тверезість, реінкарнація свого попередника, там 50-річної давнини, відділення якого були створені ледь там в кожному селі, на кожному підприємстві. Загалом його членами було близько 13 мільйонів осіб. Et ils ont créé une grosse association avec les membres 13 millions de personnes qui étaient le membre de cette association pour la prohibition anti-alcool. J'ai juste une petite question. Souvent, les alcools forts, il y a quand même un certain temps entre la production et la vente, parce qu'ils sont distillés et puis ils sont laissés en fût pendant longtemps. En tout cas, c'est souvent le cas en France. Ce qui fait que si on changeait la production aujourd'hui, c'est que dans 2, 3, 10 ans, qu'on verrait l'impact en fonction des alcools.
Comment ils ont géré cet aspect-là? Питання, коли ми підвищуємо градус алкоголю і потім починаємо його виробляти, то там же ж якийсь період часу проходить, щоб його відстояти і так далі. А як Ну, смотря, це якщо брати якісь там елітні вина, коньяки, якщо брати горілку, ну, це ж швидкий процес, горілка ж не настоюється, горілка перегнали і можна зразу вживати. Так само і пиво, ну, це ж не вимагає пару часу. Si on parle de vodka, il n'y a pas de délai pour. Si on parle de cognac ou de quelque chose, les boissons plus élites, comme on a parlé dans les premières vidéos, oui, on doit faire ces périodes. Mais vodka, c'est rapide. Okay. C'est très vite. Спор був зроблено різні такі, знаєте, репресивні заходи. Тобто, там, не знаю, людина, якщо попалась на вживання алкоголю, її викликали на збори трудового колективу, де там всі толпою відчитували при цьому, що ці люди, половина з цих людей могли самі таємно там пити горілку, головне, що тебе не спіймали. Тобто це там доводило до якихось курйозних випадків, коли, не знаю, там на весіллі наливали там горілку або самогонку з чайників і тому подібне, головне, щоб тебе було не спіймали. Ils ont essayé de combattre cet alcoolisme par en fait le show que tu mets devant tout le monde. Tu pouvais boire toi-même, mais il est plus important pour que personne t'a vu. Et par exemple, si on a attrapé quelqu'un, on a vu quelqu'un boire, on l'a amené devant la réunion à son travail, où tout le monde le fait « Ah, c'est pas bien mettre la culpabilité sur les personnes. » Mais ces gens-là qui sont mis coupables, ils pouvaient boire derrière ton dos, en fait, en cachette. Le plus important pour que personne te voit. Et Vlad a dit que, par exemple, il avait des anecdotes que pendant le mariage, on a servi vodka qui était caché dans le bouilloire, dans les théières. І от ці репресивні методи, вони часто мали якісь там переходили в межі здорового глузду. Наприклад, там треба скоротити обсяги виробництва алкоголю, і там масово вирубаються виноградники. Там в Криму, на півдні України, знищені десятки гектарів там якихось багаторічних виноградників, тому що вирішили, що нам стільки вина не потрібно. Хоча це дуже трудоємка і багаторічна праця була покладена. Ну і таких випадків дуже було багато, і все це мало дуже суперечливі результати. La partie a dit qu'il faut faire et on fait. Il faut réduire la production d'alcool. Et par exemple, il y avait la situation en Ukraine qui a pris le plus cher. Ils ont détruit les vignes. Et les types de vignes les plus rares, ils ont été détruits. Et maintenant, il y a plus, on peut plus le revenir. Donc, le type de vigne qui est produit, le vin est très très bon, qui maintenant on peut plus reconstruire ça. За офіційною статистикою, кількість споживання, середньорічне споживання алкоголю на душу населення зменшилося в 2 рази. Зменшилась кількість прогулів, зріс середній тривалість життя. Тобто офіційна статистика показувала, що антиалкогольна кампанія дає результати і при цьому доволі непогані. La statistique officielle a montré que cette campagne contre l'alcool donne les bons résultats. Donc, on a réduit la consommation d'alcool en 2 fois. On a augmenté la productivité dans le travail. Les gens cessaient de fuir le travail. Et c'était plutôt positif. Але, ну, це, як я ж кажу, результати, як завжди, тут були суперечливі, тому що з іншої сторони було багато і негативних чинників. Наприклад, там зменшилось зростання алкоголізм, зростає наркоманія, токсикоманія. Люди починають нюхати клей, пити одеколон. Ну, тобто в цей час, в принципі, постає в СРСР відчутна проблема наркоманії, яка до цього була, ну, менш помітною. Mais de l'autre côté, il avait des effets négatifs. Par exemple, les drogues ont commencé à prendre la place. Les gens ont commencé à boire tout et n'importe quoi, hein, comme vous pouvez voir sur le slide. Et en Union soviétique, les statistiques commencent à montrer que les drogues faibles, comment on s'appelle, légères, qui a pris plus en plus, qui étaient consommées plus en plus. Коли забороняється алкоголь, він йде в тінь. Знову зростає самогоноваріння, і це було видно, наприклад, по офіційній статистиці, що в 86-му році було встановлено рекорд по кількості продажу цукру населенню. Там щось було продано 1,5 мільйони тонн цукру. Ну. Et donc, dans un an, juste après cette décision, donc 1886, 1900.
1986, on a vu déjà les effets très forts sur la production d'alcool à la maison contrebandier. Et par exemple, les statistiques ont montré que pour cette production, il faut le sucre. Et donc, on a vendu 1,5 million tonnes de sucre. Et par comparatif, l'année d'avant, où il n'y avait pas ce phénomène, c'était combien? Quel est le pourcentage de Є l'augmentation? статистика, щоб сравнити з предыдущим роком. Фактично виросло вдвічі. Et si on prend l'année précédente, c'était 2 fois moins. D'accord. Donc 800 quelque chose. 800 000. 800 000. Тобто виходило, що це самогоноваріння, воно майже перекривало зниження доступу до офіційної цієї горілки, да, яка продавалася вільно. Крім того, знову ж таки, зменшилося продажу горілки, зменшилися доходи бюджету за різними підрахунками десь на 10%. Що в умовах оцих економічних реформ Горбачова, які не дали бажаного результату і загнали лише СРСР ще більшу кризу, ще більше підривали економіку країни. Cette production à la maison de Samogon, il a pris la place, encore une fois, au lieu d'acheter vodka, les gens ont commencé à boire le Samogon. Et les recettes est diminué à 10% à cause de ça. Donc l'argent, moins 10% de l'argent dans le budget de l'État. Крім того, сама ця антиалкогольна кампанія, вона дуже сильно била по авторитету влади, тому що, умовно, люди стояли в величезних чергах за алкоголем. Коли вони стояли в чергах, вони обсуждали, яка влада погана, ну, умовно, так? І це породило велику кількість, там, не знаю, анекдотів, пов'язаних про те, як влада намагається заборонити непоясство. А коли з влади сміються, тим паче, що в СРСР влада була побудована не на довірі, так як в демократичних країнах, а на певній там повазі, страху перед владою. Donc il faut comprendre que la structure de l'État était pas comme dans les pays démocratiques sur le respect, sur le choix, etc. Mais en Union soviétique, c'était sur la peur. On a retenu le peuple avec la peur principalement. Et quand les gens ont commencé à faire les grands queues, on l'a privé de l'alcool à laquelle elle était addict, ils ont commencé à rire sur cet État, sur cet gouvernement, en faisant le queue comme ça, en inventant des anecdotes, des blagues sur l'État. Ils ont arrêté d'avoir peur de l'État et plutôt l'État est devenu quelque chose de ridicule pour les gens. Et quand les gens ont plus peur, ils peuvent très vite de casser tout. Як вважаєте, що антиалкогольна кампанія Горбачова була із одним із багатьох чинників, який, в свою чергу, зіграв роль в тому, що СРСР врешті, Компартія втратила владу, а СРСР розпався? On a l'avis que c'est une des raisons pourquoi l'Union soviétique est cassée. Parce que, justement, on a cherché on a privé au peuple ce que c'était très cher et très important on les fait habituer, quoi. Врешті і керівництво СРСР визнало, що її кампанія не дає бажаних результатів, а створює більше проблем, ніж здобутків. І от за 2 роки, тобто в 1987 році, ЦК КПРС прийняв нову постанову, в якої визнав, що спроба вирішити проблему викорінення пияцтва в основному забороненими адміністративними методами не дає результатів. А навпаки заганяє хворобу вглиб, породжуючи нові проблеми, як підсумок компрометуючи важливу справу. En 1987, la décision a été prise que la prohibition de Gorbatchev n'a pas donné le bon résultat et on a juste empiré les choses et que ça mène à rien et c'est pas efficace. La campagne anti-alcool est finie en 1988, tout. Mais il y avait beaucoup d'autres problèmes qui contribuaient qu'il fallait décider à l'Union soviétique. Donc, alcool, c'était quelque chose de secondaire, mais quand même assez important. Остання антиалкогольна кампанія Горбачова показала, що черговий раз підтвердила світовий досвід, що різкими методами жодну проблему таку вирішити неможливо.
що це має бути планомірна робота, яка поєднувати різні фактори, як і пропагандистську, так і якісь там економічні заходи, щоб подолати якусь соціальну проблему. La prohibition de Gorbatchev, encore une fois, a montré qu'on ne peut pas radicalement régler cette problème. Parce qu'il faut faire quelque chose plus en long terme, travailler plus largement et plus méthodiquement, progressivement avec le peuple. В комплексі ці заходи дають результати. Якщо подивитися, то за останні 30 років не тільки там в СРСР, на державах, які утворилися після розпаду СРСР, а там в Україні, в інших частинах, та взагалі в Європі, у світі, споживання алкоголю потрохи падає. Si on regarde tout ce qui se passe autour, on comprend que la consommation de l'alcool dans le monde, petit à petit, il diminue. Et il faut voir le problème complexe. De façon plus large. De façon plus large. Про масштаби до сучасного поширення вживання алкогольних напоїв можна подивитися на дані Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка, в принципі, дає плюс-мінус таку повну цікаву статистику по всім країнам, по більшості країн світу. Наприклад, вона доволі регулярно випускає окремий великий звіт про споживання алкоголю та пов'язані з ними проблеми. Et on peut voir les statistiques de consommation d'alcool dans l'Europe, dans le monde en général, et auprès de l'Organisation mondiale de la santé, qui montre toutes les statistiques et les problématiques liées à la consommation de l'alcool. Останній такий великий звіт, він був випущений у 2018 році, щоправда, охоплював дані за 2016. І от відповідно до нього 8 з 10 найпитущих країн світу знаходяться у Європі. On se trompait un petit peu sur le slide, c'est 2016, 2018, la statistique était sortie, mais il a parlé de deux données qui étaient récoltées en 2016 et qui montrent les pays qui consomment le plus d'alcool, qui consomment moins d'alcool. Donc ici, on parle de combien de litres d'alcool pur étaient consommés par une personne par année. Так, от, наприклад, по Тісвітесі, світовий лідер тоді, станом на 2016, за даними 2016 року, була Молдова. Це було 15,2 літрів чистого алкоголю на кожну особу старше 15 років. Et donc, selon cette statistique, c'est la Moldavie qui a pris les premières places et a consommé le plus d'alcool pur par les personnes. La Moldavie a consommé 15 litres et 2. 15 et 2 litres. Так, у Франції, наприклад, Франція займала в цьому рейтингу 11 місце. У неї показник був 12,6 літрів. Et la France a pris la 11e place, a pris la France, elle a consommé 12 litres et demi. 12,6. 12,6. Росія займала 16 місце, це 11,7 літрів. La Russie a pris 16e place et 11 litres. А Україна 60 місце, це 8,6 літрів. Et Ukraine a pris 60 place, c'est 8 et 7 litres. При цьому ця статистика, вона враховує там показники, як і офіційні дані, і їхні підрахунки ВОЗ щодо неофіційного, тобто споживання алкоголю, це який приходиться на контрафактний алкоголь, той же самий самогон, так? От, наприклад, в Україні ця цифра це складається 50/50 за оцінкою Всесвітньої організації охорони здоров'я. Oui, quand il faut les statistiques, il compte ce qui était alcool était vendu officiellement et aussi il compte l'alcool non officiel, donc samogon, contrefaçon. Et par exemple en Ukraine, ces statistiques est des 50-50, 50 pour officiel et 50 pas pour officiel. On ne parle plus de samogon de contrefaçon, par exemple en Ukraine, on parle plutôt de contrefaçon. Donc ça veut dire que quand on prend une brand qui est connue, de marque connue, et on fait la production pas en cachette, c'est l'entreprise qui produit, c'est juste l'étiquette de la marque. Oui, c'est des bouteilles non étiquetées, mais qui sont produites dans un même contexte. Ouais. Et donc c'est OMS prend en compte ça 50-50. D'accord. Треба зважати на той факт, що вони часто відрізняються
дуже важко, ну, звичайно, за одним критерієм підрахувати всі країни, але в цілому ситуація, вона десь плюс-мінус така. От, наприклад, тут зараз на слайді це так само статистика ВООЗ за 2019 рік за європейський регіон. І як видно по карті, Україна тут теж знаходиться у самому кінці списку. Bien évidemment, c'est pas facile de compter tout ça, mais OMS essaye de prendre en compte les plusieurs facteurs, même si c'est pas très évident. Mais même selon cette statistique, on voit sur la carte, Ukraine prend pas trop la première place, donc elle est après la France. Oui, les ordres de grandeur restent bons si on peut discuter des petits détails. Ouais. Говориться, маємо те, що маємо. Як бачимо, алкоголь давно є складовою життя усіх європейських націй, і, в принципі, це вже звична картина. А от щодо того, наскільки ці проблеми можуть бути масовими, дуже багато залежить від позиції держави. І коли вона на цьому хоче заробити, то ця проблема лише загіршується. Et comme on voit que le problème de consommation d'alcool, ou tout simplement la consommation d'alcool était vrai partout dans tous les pays d'Europe, comme on voit partout dans les siècles. Ce qu'il faut comprendre, quand l'État il veut gagner d'argent sur l'alcool, il peut le faire. Et la consommation d'alcool par le peuple de tel ou tel pays dépend de sa système politique et comment l'État gère ces choses-là. Et il y a des Français qui souvent disent par les blagues, ils peuvent dire ah, tu es d'Ukraine, donc tu dois boire vodka. Donc, ah, tu dois être habitué à vodka parce que tu viens d'Ukraine. Qu'est-ce que vous pouvez dire à ces gens et comment les expliquer que, en fait, même la statistique dit que c'est pas vraiment vrai. Французи часто в жартах там можуть запитати чи сказати такий коментар, що типу, ну ти ж з України, ти ж повинен добре знати водку, то ти ж повинен багато водки пити, тобто ти ж з України приїхав, у вас там всі п'ють. А що ви можете сказати на це французам, як пояснити? Те, що треба розуміти, що алкоголь всі європейські нації п'ють. Всі п'ють. Ну, наприклад, французів так історично склалося, що, наприклад, що це п'ють в першу чергу вино. Так? Ну, там вино, коньяк. У нас з давніх часів склалася традиція це споживання міцних алкоголів напоїв. Але ж так само, я не знаю, британці п'ють там віскі, і це теж норма, і в цьому немає нічого, скажімо так, категоричного і поганого. Тобто традиції споживання алкоголю, вони залежать від кожної людини, і це не можна казати якось там переносити, точніше, робити якісь масові загальні для кожної людини. Так, людина може споживати, але це вибір кожного, а головне це говорити про помірне споживання, а не саме зловживання алкоголем. Tous les pays boivent et on peut pas dire historiquement c'est comme ça que la France, par exemple en France, on boit beaucoup de vin. Dans les autres pays, en Italie, on boit aussi. Dans les autres pays, on boit, toute l'Europe boit, et on peut pas dire globaliser en fait, généraliser tout. Chaque personne choisi pour lui-même, et il est plus important de consommer modestement en fait de l'alcool, et on peut pas dire que si tu es de l'Est tu vas pas trop. Тим паче стереотипи, вони багато в чому закладені саме якоюсь старими практиками, які ще були там десятиліття років тому, коли там умовно там всі знали Україну як частину СРСР, СРСР асоціювалася з Росією, а Росія асоціювалася там шапка-ушанка, ведмідь і пляшка горілки. Але робити якісь стереотипи, що тут, якщо українець, то він обов'язково має бути алкоголіком чи багато пити, це все зовсім неправильні стереотипи. Тим паче треба додати, що взагалі останнім часом відбувається ж така, я не знаю, як сказати, глобалізація, так, коли розпався СРСР, ринки відкрилися, умови життя також підвисилися. Наприклад, якщо зайти в магазин, там же величезний вибір алкогольних напоїв. Так само люди п'ють і віскі, і коньяки, і вина, і у кожного напою є свої поціновувачі, а багато людей взагалі ведуть повністю тверезий спосіб життя і взагалі нічого не вживають. Ce cliché est très vieux.
Et si on parle de ce cliché, il pouvait être valable encore il y a 30 ans, 40 ans, quand l'Ukraine était occupée par l'Union soviétique. Et là, comme on a vu, la politique était à propager, à propagander le vodka et l'alcool. Maintenant, il est plus valable. En fait, on boit et le vin et d'autres boissons. Et il faut se décaler de ce cliché qui avant était associé à, quand on a parlé d'Ukraine, on a vu la Russie et l'image de la Russie, le ours, balalaïka et le vodka, et chapka. Oui. Donc maintenant, c'est plus vrai en fait. Surtout que quand on parle de Ukraine, on voit que les Ukrainiens ils sont vraiment distingués de ce cliché et de cet empire. Et c'est dans les magasins, on va voir les gens qui consomment pas du tout l'alcool, comme en France. On va voir les gens en Ukraine qui font le sport et qui font Un mode de vie sain. un mode de vie sain. On va remercier beaucoup Vlad d'être aujourd'hui avec nous et de partager cette information très, très importante avec nous. Дякуємо дуже, Влад, що поділилися цією інформацією структуровано і чітко. Історик, тому історична презентація була. Дякую вам за можливість висказатися. Grand merci vraiment à tout le monde d'avoir suivi cette vidéo jusqu'au bout et puis n'hésitez pas à poser vos questions en commentaire si vous en avez.